Проєкт національного військового кладовища на межі зриву. Про це повідомляють у телеграм-каналі «Перший національний». За будівництво військового кладовища відповідає Мінветеранів. Щоб реалізувати проєкт, відомство залучило активістів, волонтерів та окремих спеціалістів. Серед них є й екс-депутат Київради Юрій Дідовець. Його запам'ятали через скандал з проєктом будівництва вже приватного кладовища на мільйон місць у селі Матрусівка на Київщині. Тоді, під час громадських слухань, місцеве населення цей проєкт відкинуло, бо землі, на яких планували звести кладовище, мали сільськогосподарське призначення. На той час Дідовець вже вклав у проєкт чимало коштів інвесторів, тож опинився у боргах. Нині ж, коли Мінветеранів шукає місце для національного військового кладовища, Дідовець хотів віддати свій вже розроблений проєкт, який залишалося просто перенести на схожу за площею земельну ділянку. Так було вирішено звести кладовище на Лисій горі, але цьому завадили екологи, історики та активісти. Тож новою локацією обрали Биківнянський ліс, де влада обіцяла почати поховання вже восени 2023 року. Тим часом Дідовець все ще намагається просунути власний проєкт і тому хоче відмовити усіх від локації у Биківнянському лісі. Через це проєкт може затягнутися невідомо на який час. На цьому тлі сотні сімей чекають, коли зможуть поховати своїх героїв.